Загроза удару дуже висока. Росія тримає у Чорному морі ракетоносії з 20 калібрами. Про це повідомляє речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Зараз військові фіксують 3 ракетоносії, з яких 2 надводні та 1 підводний. Тому вірогідність ракетного удару зростає. Загроза дуже висока. Перший транш від МВФ очікується найближчим часом. Очільник Мінфіну України повідомляє, що скоро на рахунок держави надійде близько 2,7 мільярда доларів прямого бюджетного фінансування. Всього кредит розрахований на 4 роки та становить 15,6 мільярдів доларів. США у понеділок 3 квітня оголосять про надання Україні нового пакету військової допомоги на 2,6 мільярдів доларів. Про це пише видання Reuters. Як зазначають співрозмовники агентства, до пакету увійдуть високоточні авіаційні боєприпаси, обладнання для наведення мостів, додаткові снаряди для NASAMS, радари, протитанкові ракети та паливозаправники. Допомагатимуть у розмінуванні територій та пошуках вибухівки. Нідерланди відправили в Україну 11 службових собак, 9 бельгійських вівчарок Малінуа та 2 німецькі вівчарки. Про це повідомили у Національній поліції Київської області, зазначивши, що собаки відправляються на прифронтові території. Словенія підтримує вступ України до НАТО. Прем'єр-міністр Словенії Роберт Голуб та президент України Володимир Зеленський підписали спільну декларацію. Так, Словенія обіцяє сприяти політичній і матеріальній підтримці України з боку ЄС та НАТО, аби Україна могла ефективно захищати свої території.